Наш філіал має 7 відділень, нараховує понад 200 співробітників та обслуговує майже 100 тисяч населення Деснянського району. Колектив згуртований, переважно складається з молодих людей, ентузіастів та професіоналів своєї справи. Ми намагаємось зробити все можливе, щоб покращити наш сервіс та надавати більш якісні послуги для наших шановних пацієнтів. Філіал, на мою думку, досить впевнено розвивається. Ми намагаємось створити всі умови для роботи як наших співробітників, так і обслуговування наших пацієнтів. Зараз ми пройдемо по відділенням, покажемо наші невеличкі досягнення і зможемо поспілкуватись на деякі теми. Ми знаходимося в рентген-кабінеті. Минулому році було придбано новий цифровий рентген-апарат. Ось він перед вами. Зроблено ремонт в цьому кабінеті. Та створено локальну комп'ютерну мережу, яка дозволяє нам передавати рентген-знімки фахівцям району. Здебільшого це зараз травматологи, в майбутньому ми розраховуємо зробити це і для лікарів, невропатологів, лорів, хірургів. Ось цей апарат дає досить якісні знімки, поліпшує менеджмент щодо пацієнтів, тому що це пришвидшує надання послуг, покращує діагностичний процес. І ми цей кабінет має теж всю необхідну дозвільну документацію. Зараз ми прийдемо, можемо показати вам ці документи. Працює в штаті тут 12 фахівців. Ну, зараз ми познайомимось з завідувачем рентген-відділення. Апарат новий, корейського випуску, випуск 2017 року. Трубка Тошиба. Снімки делает качественно в сравнении с снимки, которые идут на пленке, они где-то превышают качество изображения в два раза. Ну и затраты, конечно, больным меньше, им покупать пленку не надо. Ну, проявлять тоже для лаборанта легче работа, проявлять меньше. И сразу можно снимок описать, не сушить его, не подвергать обработке. И снимок делается на компьютере, можно передать его через записи через диск и передать больному, и он может его посмотреть, проконсультироваться с этим диском в любом учреждении места Киева. Поэтому мы довольны этим аппаратом по сравнению, как работали с другими аппаратами, он намного превышает свои, ну, показатели. И замеры дозы выходные облучения, и замеры дозы этого аппарата, конечно, незначительны по сравнению с другими, когда нам провели эти замеры специалисты. Получили санитарный паспорт, работаем уже целый год, довольны, аппарат не ломается. Допустим, пришел к нам пациент, первый раз обратился, открывается рамочка такая, заносятся все данные человека. Кто направляет, все, да. Регистрируется больной, потом делается снимочек, вот я вам могу показать, вот, допустим, пазухи делали носом, так, сразу вот. Ребра, по интернету отправляется сразу к специалисту, вот легкие делали, то есть снимки очень качественные, отличного изображения. То есть то, что на пленке было, это уже не сравнится никогда.
Вот. И диагностируется это сразу, врач описывает, все это отдается пациенту. То есть уже, как говорил наш заведующий, можно записать на диск и отдать сразу на руки человеку. Очень удобен сам аппарат, сам стол для людей, потому что вот бывает, приходят пациенты с переломами. То есть стол у нас работает по кругу, пожалуйста. Поднимается на высоту, то есть вот практически моего роста. То есть кто лучевой, положим ручку, так, так. То же самое опускается. Здесь мы кости снимаем, таз, позвоночник. Здесь мы делаем легкие на вертиграфе, ставится сюда цифра. Ставится цифра, разворачивается трубка. Здесь ребра делаем, пазухи, легкие, плечи, плечевые суставы. То есть, в общем, ну, как бы, вот как для меня, для лаборанта, очень удобно, очень быстро. То есть по работе намного легче. Я не работаю с химикатами, потому что пленки нет. Все это на цифровом аппарате, все это обрабатывается компьютером. Вот. Ну и для врача, естественно, тоже очень удобно, так как диагностика намного лучше, чем на пленке. Пленки было чем хуже. Там нужно было, грубо говоря, дозу определенную, как бы выставить. Разные дозировки, было сложно, потому что люди есть полненькие, худенькие, там зависит еще от плотности костей, то есть, ну, от химикатов, от многого, от качества пленки. А здесь вообще шикарно, здесь все, значит, настроил, включил человечка, там маленький, худенький, толстенький, ну, там есть нюансики какие-то. Ну, то есть, по работе это намного быстро, намного удобнее и намного качественнее. Зараз ми знаходимося в відділенні спеціалізованого прийому, де кілька слов я надам нашій завідувачу відділення спеціалізованого прийому Валентині Володимирівні Рудій. Відділення спеціалізованого прийому обслуговує центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3 на Лісному Масіві. В нашому відділенні веде 11 врачів прийому, це врачі-неврологи, кардіологи, ендокринологи, гастроентерологи. Із 11 врачів ведучих прийом, 7 з них вищу категорію, два молодых специалиста. Практически мы занимаемся реабилитацией постинфарктных больных, постинсультных больных, больных эндокринологического профиля, это больные с диабетом. Перспективы в отделении у нас есть, врачи повышают свою квалификацию, оборудование работает над этим вопросом, диагностическая база. Планируется в этом году, уже к концу лета, мы планируем открыть койки дневного специализированного стационара, где будут пациентами заниматься специалисты-неврологи, кардиологи, эндокринологи. В этом кабинете принимает лекарь-ревматолог Лариса Николаевна. Сейчас происходит прием. У нас один ревматолог, но очень квалифицированный специалист. Тут наш маніпуляційний кабінет, він працює дуже навантажено, велика в цьому кабінеті. І користуючись нагодою, я запрошую всіх молодих фахівців приходити до нас на роботу. У нас дуже гарні умови і дуже згуртований і дружелюбний колектив. Зараз ми знаходимося біля нашого хірургічного відділення. В цьому році ми розпочали ремонт, зробили інформаційні стенди, зробили вже коридор. І зараз ми пройдемо до наших фахівців. Це наш завідувач хірургії Прибуд Олексій Вікторович. Хірургічне відділення філії номер 3, воно в себе включає прийом. Туди входять хірурги, урологи, травматологи, лор-лікарі і онколог. Проводить воно консультативний прийом, проводить амбулаторні операції в об'ємі малої хірургії, ті, що в себе включає амбулаторна хірургія. Знаходиться тут, в межах відділення. Впродовж в цьому році був зроблений ремонт коридора деяких кабінетів. Також, крім амбулаторного прийому і оперативних втручань, у нас функціонує відносно недавно створений денний стаціонар. Там, де ми лікуємо хворих хірургічного профілю, там вони перебування в післяопераційний період, а також курси ангіопротекторної терапії. В общем,
те, що треба лікувати в умовах денного стаціонару з хірургічного профілю, там ми це і проводимо. Можна показати, провести. Це денний стаціонар хірургічного відділення. Денний стаціонар. На три койки. Сьогодні працював першу зміну. Вже лікування закінчили. Вже після обідній час. От. Також недавно був проведений ремонт. В таких досить пристойних умовах ми лікуємо наших хворих. Ми намагаємось створити гарні умови для наших пацієнтів і для надання більш якісних медичних послуг. Ну, бачите, це все ще триває в нас ремонт в цьому відділенні, але ми розраховуємо, що найближчим часом ми ще також зробимо. Також показуємо чисто перев'язочну, там так, також відносно недавно був проведений ремонт. Це чисто перев'язочна. Так, тут ми проводимо чисті перев'язки, малі оперативні втручання. От на м'якій терапії місце анестезії, те, що також в себе включає амбулаторний хірург.